8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. У Миколаєві триває конкурс на визначення управителя багатоквартирних будинків Миколаєва. Деталі конкурсу та критерії вибору управлінських компаній обговорили у департаменті житлово-комунального господарства. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, мешканці багатоквартирних будинків мали протягом року визначитись із формою управління будинків, створивши ОСББ або підписавши договір з управляючою компанією. Город Миколаїв не пасе задніх в Україні. У нас создано місто Миколаїв не пасе задніх в Україні. У нас створено 600 ОСББ, які обслуговують. Ось правильно почуйте мою фразу. Вони обслуговують 30% житлового фонду міста. Зрозуміло, так? Це дуже величезна цифра. Тобто це говорить про те, що в місті Миколаєві поставлений чудовий соціальний експеримент, і 30% обслуговуються самими співвласниками. Вони забули, що таке ЖЕК, керуюча компанія і все інше. Другий напрямок законодавець запропонував протягом року з 10 червня 2017 по 10 червня 2018 співвласникам самостійно обрати свого управителя. Але ми живемо в одній країні, ми знаємо наших сусідів і всіх співвласників. Чесно скажу, на сьогоднішній день тільки Кульбакіно 34 будинки провели збори і обрали управителя і прибужжя. Кульбакіно 34 дома провели збирання і вибрали управителя і прибужжя. Управителів призначать будинкам, в яких не створено об'єднань співвласників. Цьогоріч їх отримає 532 будинки в Корабельному та Інгульському районах та мікрорайоні Соляні. Свої пропозиції надали декілька миколаївських підприємств-конкурсантів. Участвують ЖКП «Південь». Бере участь ЖКП «Південь», бере участь ДЕС «Корабель», бере участь ДЕС «Океан», бере участь «Бриз» і ТОВ «Місто для людей» Миколаїв. Вас зацікавило останнє слово, так? До нас на ринок, на конкурс, вірніше, подала заявку фірма, яка зареєстрована в Миколаєві, хоча вона має досвід роботи в Кременчуці, Маріуполі, Запоріжжі. Тобто, я вважаю, що це дуже хороший симптом, що нам збоку покажуть ті, хто приходить. Зі сторони повинні показати майстер-клас нашим підприємствам, які теж вважають себе управляючими компаніями. Це управляюча компанія, в повному розумінні слова, все. Це управляюча компанія, в повному смислі слова. Обираючи управляючу компанію, члени конкурсної комісії керуються певними критеріями. Критерієм для нас найважливішим то, що всі, хто участвує в конкурсі. Критерієм для нас найважливішим є те, що всі, хто бере участь в конкурсі, внесли в свій. Слово «тариф» зникає, є ціна управління, закон вислав. Тобто в ціну управління всі заклали потокові ремонти. Це умова номер один. Умова номер два. Крім того, що існує ціна управління на кожен будинок, відповідно повинен бути баланс кожного будинку. Скільки накопичується на ремонти? І вважаю, ми, звичайно, будемо брати участь в цій роботі, що як будуть витрачатися ці гроші. Закон визначає, що співвласники вирішують, що важливіше, чи водопровід зробити, чи дах. Повірте, це настільки революційний крок зараз робиться. Ну, з часом ми, напевно, його оцінимо. Ну, з часом ми, напевно, його оцінимо. Голова конкурсної комісії Олександр Рєпін зазначив, що мешканці багатоквартирних будинків матимуть змогу самостійно переобрати управляючу компанію. Це не наша видумка, це требування закону, що ми заключаємо. Це не наша вигадка, це вимога закону, що ми укладаємо договір на один рік. І закон не передбачає, що ми потім будемо проводити конкурси або ще щось. Наше завдання – розірвати взаємини з існуючою системою і тих же співвласників змусити обслуговувати своє майно. Якщо вам через рік не подобається ця керуюча компанія, самі вибирайте іншу. Якщо вам через рік не подобається ця управляюча компанія, самі вибирайте другу. Обговорення конкурсних пропозицій тривало декілька годин. 13 липня о 14:00 в актовій залі Департаменту житлово-комунального господарства члени конкурсної комісії оголосять своє рішення. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І Миколаїв отримає 5,11 мільйонів євро грантових коштів на насосне обладнання водоканалу. Президент України Петро Порошенко підписав розпорядження про делегацію України для участі в переговорах з Європейським інвестиційним банком про продовження фінансової угоди за проєктом «Розвиток системи водопостачання та водовідведення в місті Миколаїв». Про це повідомив миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.